знаходимося на території парку Пісаржевського, де проводиться озеленення в рамках капітального ремонту третьої очереди. Сьогодні ми будемо висаджувати 14 горобинсько-дианатських та 25 дубов та 152 яловця. Це проходить в рамках озеленення міста програми Бориса Філатова «Дніпро квітучий». В рамках цієї програми восени цього року було висаджено приблизно 80 дерев та кущів, які дуже себе хорошо показали та прижилися в нашому місці.